Понад місяць кривавого терору пережили мешканці Макарівщини на Київщині на початку повномасштабної війни. Ця громада зазнала колосальних руйнувань, які пізніше оцінять у сотні мільйонів доларів. Деякі населені пункти буквально зітруть з лиця землі. Окупанти не відмовлятимуть собі у мародерстві, катуваннях і гвалтуванні. Про ці 33 дні пекла, які закінчилися нищівною поразкою окупантів, в сюжеті Єгора Ромахла. Нас дуже багато хто вірив в те, що цей наступ Макарів обійде. В Макарів ми їх не пустили. Як могли обороняти, ми обороняли. Він був перший в селі, хто стріляв по них, і вони першими в нашому селі загинули. 33 дні постійних обстрілів, катувань, мародерства і терору. Макарівщина – одна з найбільш постраждалих громад Київщини. Хоча спочатку навіть не входила у плани росіян. Усе змінив провал окупантів на підступах до Гостомеля. 27 лютого після чергового невдалого наступу на Бучу, на Гостомель, у Бородянці, на Колі, перша російська колона вибрала напрям на Макарів. Того ж дня колона зайшла на територію Макарівщини, але тут їх вже чекав сюрприз. На допомогу прийшли ССОшники. Вони на двох автомобілях «Хаммерс» виступили до кільцевої дороги і зробили декілька пострілів з джавелінів по тій колонії, яка рухалася з Бородянки. Це добряче злякало окупантів, і вони тимчасово відступили. Але вже наступна колона, яка мала понад 500 одиниць техніки, зайшла в селище. Тоді керівництво громади прийняло складне рішення. Було ухвалено непросте рішення, але не чіпати їх саме в місті. Тому що крім коктейлів Молотова на той час, нічого проти танків і іншої бронетехніки в нас не було. Рашисти пройшли далі, але невдовзі їх розбили наші воїни на Житомирській трасі. Вцілілі, відступили і заблокували всі виїзди з Макарова. У цей момент на порятунок вже поспішали воїни 95-ї бригади. О 8-й годині вечора ми приймаємо бій. І десь до першої години ночі держали оборону. У Максима, ветерана АТО і ООС, за плечима оборона Донецького аеропорту, бої за Авдіївку і Бахмут. Події березня 22-го для нього стали справжнім випробуванням. Найтяжче згадувати втрати побратимів. Рівно в 12 годин до нас прилітає три снаряди 152-ки. Мій побратим якраз в цей момент і погибає. У мене перед очами пролетів осколок, я зловив штопор. З мого взвода командир машини погибає. Важкі бої довкола Макарова точилися майже місяць. Трьом батальйонам ЗСУ обороняти його допомагає ще понад сотня макарівських добровольців. 30 з них загинуть. Та поки Макарів оборонявся, рашисти окуповують частину громади. Беруться до улюблених занять – мародерства, вбивств, пияцтва. Буряти дуже швидко повипивали всю горілку і потім прийшли до висновку, що антифріз не замерзає, а раз не замерзає, значить він спиртовий, і почали з машин зливати антифріз і пити. То русські, щоб хоч потім якось завести машину, почали ось такі робити таблички, що антифріз яд. Ще до оприлюднення звірств у Бучі і Бородянці світ дізнається про Мотижин. Почали їхати танки. Ну, ми потім узнали, що це танки були те 90 великі. Вони сиділи зверху, рашисти на них, по 10 чоловік. Пані Любов мешкає у центрі села, тому одна з перших помітила ворожу колону. Тоді згадує, чоловік наказав їй сховатися, а сам взявся за рушницю. Взяв рушницю і почав по них стріляти. Двох чоловік він ранив. І тоді почали стріляти вже по ньому. Я почала гукати з чоловіка, він не відзивається. Тоді я чую, він: «Люба», я говорю, що я ранений. Множинні кульові поранення живота і рук. Найближча лікарня у заблокованому Макарові. Довести батька наважився син. Але... Я почула такі кулеметні вистріли. Я вже зрозуміла, що їх уже немає. Пізніше росіяни викрадуть старосту Мотижина Ольгу Сухенко разом з чоловіком і сином. Їх закатують та вб'ють.
Це був перший шок, коли в могилі знайшли 8 чоловік. Усіх чоловіків були руки зав'язані за спиною, а в жінки не було ногтів на пальцях. Тобто було видно, що їх всіх катували. 28 березня у Матижин зайде добровольчий батальйон «Крим» і розіб'є рашистів. Батальйон «Крим» зайшов, очистив батальйон «Крим». Саме тоді стає зрозуміло, росіяни тікають з Київщини. Бій за Макарівську громаду нарешті завершено. За 33 дні терору від рук загарбників тут загинуло 238 цивільних, з них семеро дітей. Деякі населені пункти зруйновані на 90%. Тіла жертв з вулиць і братських могил збиратимуть ще кілька місяців. За трагедію Мотижина і Макарова росіяни мусять відповісти за правилами міжнародного правосуддя. Єгор Ромахло, Максим Костенко та Роман Щербаков. Факти СІТВ. Єдині новини.